В останніх двох відео ми обговорювали цінність спрощених прототипів і те, як дизайнери можуть протестувати ці прототипи, щоб отримати зворотній зв'язок щодо концепції дизайну та взаємодії користувачів. Але потреба створення прототипів на цьому не закінчується. Бувають випадки, коли традиційні спрощені прототипи насправді не є варіантом. І для того, щоб правильно оцінити концепцію дизайну, дизайнерам дійсно потрібен кращий спосіб уявити, як може виглядати реалістична взаємодія користувача. В інших випадках, після подальшого розвитку своїх ідей дизайнерам, доводиться переходити від спрощених до детальних прототипів, щоб створити артефакти ближче до вигляду кінцевого продукту. І це може краще підходити для спілкування з розробником щодо того, що необхідно для створення кінцевого продукту. В обох цих випадках дизайнери в основному потрібен перейти від створення спрощених прототипів до чогось, що привносить більше реалізму в процес створення прототипів. І як це виглядає, ми обговоримо на цієї лекції. Отже, перша техніка, яку я хочу обговорити, це те, що називається прототипуванням чарівника країни Оз. І спосіб думати про прототипування країни Оз полягає в тому, що це прототипи системи, де користувачі часто не знають, що вихід системи моделюється віддалено людиною. Тому причина, чому їх називають прототипами чарівника країни Оз, звісно, полягає в тому, що прототип працює так, наби над ним працює людина за завісою, як у фільмі «Чарівник країни Оз». І такі прототипи можуть широко використовуватися в дизайні взаємодії з користувачами. І як ми побачимо далі в цьому курсі, вони стають набагато більш потрібними та більш поширеними завдяки останнім змінам у UX-ландшафті. Але одна з причин, чому можуть знадобитися використовувати прототипи чарівника країни Оз, це коли дизайнери працюють над концепціями, які дуже важко оцінити за допомогою традиційних засобів. Ви можете подумати про щось на кшталт нещодавнього виходу на ринок таких пристроїв, як Amazon Echo або Google Home, де ми маємо персональну допомогу на основі аудіо, яка взаємодіє з людьми, розмовляючи з ними та відповідаючи їм. Насправді немає хорошого способу оцінити такі системи за допомогою стандартного макету та каркасу. Ви також можете подумати про високоінтелектуальні системи, наприклад, які можуть спілкуватись з людиною через чат-боти. Знову ж таки, навіть якщо фактичну презентацію розмови можна зробити як макет, зміст розмови та те, як виглядав би досвід користувача, було б дійсно важко передати, якби дизайнери обмежилися лише стандартними інструментами в наборі інструментарів, каркасами та паперовими прототипами. В обох цих випадках потрібен більш реалістичний доступ досвід взаємодії з користувачами. Прототипи країни Оз забезпечують це. Отже, як створити прототип чарівника країни Оз? Перше, що потрібно зробити дизайнеру, це дійсно розробити прототип, який може підтримувати введення користувача. Таким чином, користувачеві необхідно буде вводити інформацію в систему у бажаному форматі, отримувати вивід. Після цього ви хочете створити механізм, щоб прототип спілкувався зі своїм чарівником. Таким чином інформація про обліковий запис, який користувач вводить через систему, буде передана особі, яка насправді буде працювати з прототипом і надавати зворотній зв'язок користувачеві. І нарешті ви хочете визначити поведінку чарівника таким чином, щоб точно представляти концепцію дизайну, який ви намагаєтесь вивчити. Так, у цьому випадку щось на зразок системи для оцінки прототипу чогось на кшталт пристрою Amazon Echo. Ви дійсно хочете бути зрозумілим щодо того, що технічно можливо, які відповіді такий пристрій може надати користувачам, щоб чарівники могли обмежуватися цими варіантами відповіді. Щоб просто навести вам приклад, дотримуючись Amazon Echo, один із способів зробити це – взяти якийсь фізичний об'єкт, який має приблизні розміри та форму пристрою, який ви плануєте створити. В даному випадку маємо щось схоже на пляшку
А потім вставити в цей фізичний об'єкт електроніку, яка повинна мати можливість двостороннього зв'язку. Тож у цьому випадку вам знадобиться мікрофон, динаміки, якийсь спосіб передачі цієї інформації між користувачем і чарівником. Один дуже простий спосіб це зробити, просто вставити щось на зразок мобільного телефону, на який він набирає номер чарівника, який знаходиться в режимі гучномовця всередині коробки, і закрити цю коробку. В цьому випадку телефон зможе почути, що говорить користувач, і відправити це чарівнику. Тож це може зробити дуже простими способами, і саме тому створення прототипів чарівника країни ОС часто вважається формою створення спрощених прототипів. Але досвід, який має користувач при взаємодії з такими прототипами, як правило, набагато реалістичний, ніж традиційні методи спрощеного прототипування. Тож, коли б ви це могли зробити? Одного разу ви можливо, захочете це зробити, коли намагаєтесь створити прототип системи, яка передбачає певну форму інтелектуальної реальності, інтелектуальної реакції або адаптивної реакції, яку неможливо ефективно передати в макетах. Тож подумайте про щось, що дійсно має якийсь штучний інтелект на сервері, де система справді потрібно розуміти, що користувач повідомляє їй, а потім відповідним чином прореагувати. Це дійсно дуже важко адекватно описати лише набором скріншотів. А інший випадок, коли прототипи країни ОС дуже корисні, коли дизайнер працює над системою, яка включає складні взаємодії без екрана. Аудіо у випадку цих систем на основі голосу є одним із прикладів цього. Але також такі речі, як тактильний зворотній зв'язок або нещодавно системи зворотнього зв'язку, було дуже важко створити адекватний прототип, використовуючи інструменти прототипування на основі екрану. Нарешті іноді дизайнери дійсно хочуть досліджувати простор проєктування щодо видів систем, які можуть бути можливими через кілька років, але зараз це технічно неможливо. У цьому випадку прототип чарівника країни ОС надає дизайнерам спосіб висловлювати ці концепції дизайну і дозволяє їм вивчати, як люди будуть взаємодіяти з ними, щоб мати можливість краще зрозуміти, який тип дизайну буде здійснено. Було б прийнятним для користувачів, щоб фактично спрямувати розвиток технологій у напрямку, який робить можливими такі типи систем. Типи запитань, на які можуть відповісти прототипи чарівника країни ОС, пов'язані з тим, які види взаємодії ініціюють користувачі. Отже, що ж насправді робить користувач, якщо він не може отримати доступ до системи, яка має деякі розумні елементи? Як користувачі відчувають і реагують на вихід системи? Отже, якщо у вас є розумний агент, то це на іншому кінці, і йому користувач задає питання. Які відповіді користувачі вважають прийнятними, які ні? Яку структуру відповіді можна використовувати? На всі ці питання може дуже ефективно відповісти за допомогою створення прототипів на кшталт країни ОС. Наскільки прийнятими та корисними вважаються ці концепції дизайну? Отже, в основі спрощених прототипів, де прототипи чарівника країни ОС дійсно намагаються оцінити, чи варто взагалі продовжувати ці концепції дизайну? І нарешті, які функції дизайну користувачі вважають найважливішими? Чи є ця функція технічно здійсненою? Знову ж таки, якщо ми говоримо про клас систем, які на даний момент ще технічно неможливі, намагаємось зрозуміти, яка функціональність є найважливішою в класі систем, над якими дизайнери можуть розглядати можливість працювати. І тоді просувати технології в напрямку, яка дозволила б створити ці системи. І це дуже дійсно важливо. Інший тип реалістичних прототипів зазвичай називають деталізованими прототипами. Це дійсно макети, які, як правило, набагато ближче до того, яким буде кінцевий досвід системи.
І вони, як правило, створюються на останніх стадіях процесу проєктування, де можуть бути розроблені основні концепції дизайну, коли можуть бути встановлені всі основні дизайнерські рішення. І те, що насправді дизайнер намагається максимально правдиво представити, яким має бути кінцевий продукт. Знову ж таки, такі системи дійсно створені, щоб відображати кінцевий дизайн, і вони часто використовуються як частина специфікації системи, яка необхідна для програмування. Над власним впровадженням системи працює дизайнер або конструктор. Зазвичай ці системи створюються за допомогою цифрових інструментів, і на ринку є безліч інструментів, які значно полегшують створення високоякісних прототипів, ніж це було кілька років тому. Деякі з цих інструментів є веб-додатками, такі як Proto, Invision, Marvel. Лише деякі з інструментів, які зараз доступні на ринку. Їх є багато, а також деякі більш традиційні інструменти для настільних комп'ютерів, такі як Xcure, Sketch, Adobe Illustrator, Figma та інші. Але вони часто використовують для створення високоякісних макетів, які потім можна імпортувати в ці веб-інструменти як мистецькі ресурси та підключати, щоб створити досвід функціональної системи. Тому багато з цих інструментів дійсно зосереджено на тому, щоб допомогти дизайнерам створити дуже витончене візуальне уявлення остаточного дизайну. Так що ці візуальні уявлення можуть бути передані розробникам і програмістам для кінцевих систем. Питання, на які можуть відповісти високоякісні прототипи, насправді стосуються того витонченого рівня дизайну, який залишається на кінцевих стадіях проєктування. Чи працює макет з місту? Чи є візуальний дизайн, такі речі як кольори, виділення, інтервали, шрифти та потрібні речі достатніми? Чи правильно вони працюють? Чи ефективна навігація? Чи залишились якісь проблеми з юзабіліті, які не можна було б уловити в спрощених прототипах? Саме такі питання будуть перевірені під час тестування детальних макетів, перш ніж ці макети будуть переглянуті та передані розробникам. Якщо ми думаємо про спрощені та детальні прототипи, кожен з цих типів прототипів має ряд переваг і недоліків, які дійсно відповідають рівню зрілості дизайнерського мислення, яке вони зазвичай використовуються. Отже, переваги спрощених прототипів дійсно пов'язані з тим, що вони дійсно дешеві та дуже низькі витрати на розробку. Вони дозволяють дизайнерам оцінювати кілька концепцій дизайну одночасно. Вони дуже корисні комунікаційні пристрої на початку процесу проєктування. І вони можуть вирішити ряд проблем з макетом, як от навігація та інтервали, а потім, як от інформація має бути там, навіть за допомогою дуже простих інструментів. З іншого боку, вони дозволяють дуже обмежену перевірку помилок. Вони містять відносно низький рівень деталізації, тому вимагають керування консультантами і ведучими. Так що ви не можете просто залишати користувача з прототипом і очікувати, що він ефективно його використає. І як тільки основні концепції дизайну були встановлені, вони відносно швидко втрачають свою корисність. Ви не можете передати розробнику спрощений прототип і очікувати отримати вишукану готову систему. Просто не для цього вони створені. З іншого боку, детальні прототипи мають багато значно більших інвестицій у часі і ресурси для створення, оскільки вони потребують набагато більш витонченого візуального дизайну. Але вони також можуть охоплювати повну функційну систему та бути набагато більш керовані користувачами, ніж спрощені прототипи. Тому багато цих веб-систем дозволяють користувачеві фактично просто автономно взаємодіяти з прототипом на настільному комп'ютері або на мобільному пристрої, щоб вони отримували дуже реалістичний досвід того, як буде взаємодія з такою системою. А що важливо, у них є напрямок на рівні деталізації, необхідний розробникам для створення кінцевих продуктів. Отже, компроміс тут насправді полягає між ресурсами, які необхідні для їх створення, і рівнем зворотнього зв'язку, до якого вони заохочують.
Тому вони, як правило, заохочують набагато більше відгуків щодо елементів візуального дизайну, ніж щодо самої концепції. Порівняно з їхнім обліковим записом анонімно, їх можна керувати та наскільки вони корисні як частини специфікації системи. Підведучи підсумок, можна сказати, що реалістичні прототипи підходять як для зрілого етапу проєктування, коли дизайнери намагаються передати розробнику остаточну форму системи, яку необхідно створити, а також коли саме поняття потрібне оцінити більш реалістично. Прототипи чарівника країни ОС дозволяють так реалістично оцінювати концепцію, і вони мають багато функцій спрощених прототипів, але забезпечують набагато більш реалістичний досвід використання. З іншого боку, спрощені прототипи мають тенденцію оцінювати більш детальні дизайнерські рішення, і вони найбільш корисні як специфікація для впровадження системи, тому що вони можуть бути спрямовані і забезпечувати розробку як обох сторін активів, які можуть бути реалізовані системами, так і живої специфікації поведінки системи. Дякуємо за перегляд і до зустрічі наступного разу.